Ну, от бачите, відеопередатчик ставлю маленький. Він маленький, легкий і мощний. Уроки пройшли, я собі сів і збираю. По-другому ніяк. Бо як, ну, школу пропускати теж не можна. Я знаю, по словам батька, що дуже мало в нас дронів, і ну, росіяни мають трошки в цьому перевагу. І він рік десь воював. Спочатку зустріли вони росіяни на північній Салтовці. І ми вирішили допомагати, тому що ну, кожен має працювати на перемогу. І якщо ніхто не буде працювати, не буде перемоги. Ні, це мотори. Лопасті – це те, що надівається. Та ось що, ось на цій моделі є вже. Це міні-маленька камера. Дуже класна, як ви бачите. В мене був дрон, який я вже віддав на фронт недавно, Mavic 3. І я якось знайшов в Ютубі FPV-дрони, ось такі, ну, там вони були менші, і люди робили на них трюки. Ці дрони були створені для трюків, тобто ти можеш переворачуватися, ти ж Mavic-ом в танк не влетиш, і дуже велика грузоподйомність. Тут можна піднімати кілограм-півтора разом з батареєю, це дуже класно. Я зацікавився, ти думаю, ну давайте я замовлю один з Китаю по запчастинам. Ми якось, це було літом, і ми в селі зібрали ось такий дрон, але трошки більше, 8,5 дюймів. І після цього виникла ідея в нас збирати дрони. Тоді в селі дуже дрони. Це саме ось вона летить, скидується на техніку. І... А, отак, так, в техніку дозволено. Припас тестів ніяк, тому що... Все купляється в Китаї, крім акумуляторів. Акумулятори купляються в Україні. Наразі в Китаї набагато дешевше, ніж в Україні. Є в Україні власне виробництво, але воно по ціні або таке саме, як в Китаї, або дорожче. Також спілкуєшся з людьми, там є багато пабліків і форумів, де ти спілкуєшся і обмінюєшся знаннями з українцями, хто також збирає. То там багато хто допомагає налаштовувати їх. Це вже краще. Вдалося поки три плати зіпсувати. Ну, ну нижніх, то є. Ну, це небагато на ту кількість. Просто ми до сих пір поки вчимося, завжди практика. Але наразі, дай Бог, щоб більше ми не портили їх. Тут немає реально, тут немає нічого важкого, тут може кожен збирати їх. Якщо тобі це цікаво то, і в тебе є мета, то треба до неї йти. То, ну. Воно просто нудно. Це саме складніше витримати. От. Тут це монотонна, знаєте, така робота, на якій не кожен сидить. Ну, а хто буде працювати на перемогу? Якщо б всім би надоїло, то тоді ніхто б не працював би і військові не воювали б.